На даний момент буквально заблокована реалізація програм через відсутність фінансування на 3,6 мільярди гривень. На 3 мільярди 600 мільйонів гривень зупинене фінансування програм, відповідно заблокована їх реалізація. Трошечки деталі. Зокрема, це 2 мільярди 200 мільйонів незабезпечені видатки на виконання державного оборонного замовлення. 1 мільярд 100 мільйонів незабезпечені видатки на ремонт озброєння та військової техніки. Також на 300 мільйонів незабезпечені видатки на розвиток зв'язку та ремонт військових об'єктів. Чому відбувся цей брак фінансування? Справа в тому, що в бюджеті України було закладено фінансування з цільового фонду держбюджету, який повинен був наповнюватися за рахунок арештованих коштів режиму Януковичів, які повинні були перерахуватися в держбюджет України. Знов-таки зауважу те, що зараз брак коштів 3,6 мільярда гривень, порівнюючи з цими 50 мільярдами. Тобто це повністю би забезпечило цей брак фінансування. І зауважу, що це відповідальність якраз тих депутатів, які блокували прийняття цього законопроекту, зараз лежить і в військовій сфері. Тобто ми можемо подивитися, до чого, які наслідки для держави мало фінансування прийняття законопроекту щодо активів Януковича. Слава Богу, зараз йдуть якісь кроки з цього приводу, ми поступово долаємо саботаж. Є відчуття, що найближчим часом цей законопроект таки буде проголосований в цілому. І ці кошти, знову-таки, це треба буде час, щоб ці кошти потрапили в державний бюджет України.